СБУ викрила двох інформаторів на Харківщині, які розвідували українські оборонні рубежі на кордоні з РФ. Фігурантами виявилися двоє мешканців деокупованого Вовчанська, яких ворог залучив до проведення розвідувально-підривної діяльності на сході регіону. Зловмисники збирали для окупантів розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території Вовчанської громади. Насамперед їх цікавили відомості щодо облаштування оборонних ліній уздовж кордону з Росією та пункти тимчасової дислокації підрозділів СБУ та Нацполіції. Також агресор розшукував інформацію про пункти видачі гуманітарної допомоги мирним мешканцям. Розвіддані потрібні були окупантам для підготовки диверсій та здійснення ракетно-артилерійських обстрілів. За даними слідства, одним із учасників ворожої групи є місцевий житель, який згодом завербував і свою знайому. При обшуках за місцями проживання зловмисників виявлено мобільні телефони, які вони використовували для листування з ФСБ. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру. Наразі їм обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину.